Вітаю, шановні, до вашої уваги іграшка, яка вийде ще невідомо коли. Вона зараз на кікстартері, але вже з'явилася демоверсія, можете зайти пограти. Це така, ну, комедійна розважальна іграшка для кооперативчику більше. Можна пограти ще на, до речі, у кого є... Господи. Та, як вона називається, та? Контролери, коротше, о. Коротше, джойстик, у кого є джойстики, можна їх пограти, вона на це розрахована. Коротше, граємо за персонажа, який прибирає підземелля після того, як герої пройшлись по ньому, все пограбували, всіх повбивали, пастки поактивували, коротше, пограбували і звалили нафіг. Ну, я так розумію, вбили ще й боса. Тож, ми прислуга, яка приходить після усіх пригод цих клятих авантюристів, і прибираємо кішки, кров'яку, треба розпавнити монстрів, налаштувати знову пастки для наступних героїв, які прийдуть, коротше, ну, самі розумієте. Що, не прийдуть, а там все розорвано, нема нічого. Лут лежати ми не маємо. Не наша справа. Наша справа навести порядок. Так, кастомізація поки що закрита. Я хотів подивитися. Тут є от жіночий, чоловічий персонаж. Тут, бачите, female, тобто там є ще email, але не дають поки що. Все закрито, все стандартне, типу. До речі, тут є от ваші тікети, коротше, не збираєте. За це можна відкривати, я так розумію. Але все поки що це закрито. І давайте, можна хості грати, можна просто в соло. Ну, так я граю сам, тоді я соло зайду. У нас є різні локації. Бачите, да? Різні боси, різні локації. В демки дають оце пограти. І знов таки назбирали оцих черепочків, відкрили наступну, коротше, і погнали далі. Так, ну, вибору нема. Темний лорд. Є, коротше, перший легкий. Так, Entrance. Бібліотека. Я так розумію, ботанічний сад, щось типу такого. Велика кімната. Бачите, скільки їх? Тобто, перший поверх, другий поверх, третій поверх, четвертий. Десь чи підземелля, чи замок, я не знаю. Тут, до речі, ну, бачите, важкість гри легкий. І 25 хвилин дається. Тут є ще опис, коротше. Ну, зайдете, пограєте, побавитесь, подивитесь самі. Вона по об'єму там 2 з копійку гігабайт. Іде навіть на калькуляторах, чесно кажучи. Я за мобілку не скажу. Здається, ні. Але от на самих простих компах можна спокійно побіситися кооперативчиком. Так, зараз глянемо. Так, я доєднався, пишуть. Так, у нас є Ready Manual. Клікай сюди, каже. Так, наш персонаж. Welcome to Goblin... Ага. І погнали. Що, як працює? Так. Пояснюється, так, у нас є три цих. Рука, Слімоп і Манагол. Ну, це, каже, пожирач мани. Так. Поставити меблі, активувати всякі приколюги. Оце от дає нам слимака, який ми зачищаємо, бачите? Чпок! І далі затираємо кров'яху. Блін, до речі, ну, я таких ще ігор не бачив. Ну, різні там прибиральники, симулятори, я бачив. Але такого от я ще не бачив. Так, є у нас мімік. В нього скидемо всяке лайно, типу, ну, цих ослизняків, які вже будуть кров'ю пропитані. Плюс хлам в них можна кидати. Отакий. Ну, це у нас висасує манну. О, все, покормив. До речі, на локаціях є пастки і моби, які були або не вбиті, або не активовані. Тому треба обережно, бо можна відкиснути моментально. Так, як то кажуть, one shot, one hit. Ну, тут пояснення за них, різні там, типу, почитати кому цікаво буде. Якщо додадуть переклад, перекладу нема, тільки є англійська, португальська і іспанська, здається. Все, три мови. Стриваю, що назад? Так, мана, тінь кота, дикий кіт, темний, та-та-та-там, короче, і дракон, ясно. Чудово, драконів нам нормально назначали. О, до речі, автори. Так, виходимо. Так, у мене є палець, вилка і оця от штучка.
Прикольно. Так, ага, роблю це я. Так. Тут у нас все чисто, тому що це кімната прислуги. Ти такого, як я. Коротше, коли все зачищаєте, прибігаєте. Time o'clock. Відміточку натиснули, коротше. Та де тут щойно була? О. Нажали і ви закінчили зміну. Прибрали все, закінчили зміну і пішли нафіг. Таймер зверху тікає. Чим швидше, тим краще. О, навіть дзеркало є. Е? Де ви таке ще бачили, щоб був жидкокристаличний екран замість дзеркала? У фентезі світі. Та ніде. Сривай. А ну. Ні, не сувається. Так. Ентренс. Вхід у підземелля. Чи то замок, чи то підземелля. Наш вхід печера. Звідти приходять герої, вони так проламлюються. Сюди їм не можна, тут тільки для прислуги. На вход. Немає сюди ходу, коротше, тут не здолати, навіть бос сюди не заходить. Так. І коли вони все пограбували, двері повибивали, всіх повбивали. Капець, хлама стільки. О, тримай. Та блін. Дроп. Це баблищ. А можна і так. На тобі ще. Не треба нічого. Так. Чпок. І погнали затирати. Так, ох ти ж боже мій. Кого вони тут потрошили, цікаво. Хоча краще не знати це. Бо мені оборонятися нема чим. Хіба що цим слизнячком. Тик. Так, якщо десь щось пропустили, використовуйте облінську магічну штучку, називається Q. Клавіша Q. Вона показує, де треба поприбирати. Так, нормально. Тиснемо. Це і схоже все. Це, блін. Наповнений кров'ю. Тримай. Ах, ти ж! Дякую. Падлюка, а? Ти ж, треба ж було близько підійти. Все, я тебе кормити не буду, ти вже поїв. Гівно таке. Хт. А, це мої залишки. До речі, якщо ви граєте в кооперативі, отакого захавали, інший підходить, збирає і закидує. Саме так тут це і працює. Так. Десь тут бочка була. Так, тут ще бочка. Давай. Капець вони її перетягнули. Це халяву шукали, лутецький. Так, це не місце. Тик. Ага. Так. Де ти був? Так, ну тут табуретки, стільці, це все таке. Давай тут швиденечко. Можна це скіпанути, наприклад, достати цю штучку. Підходиш, манна. Оп! І відкрив. І пішов далі. Тип-тип. Потім приберу. Тип-тим. Це у нас точка респауна. Ну, бачите, де викликаєтесь. А ось це наше. Почесний прибиральник. Угу. Не ця. Тик. Уіу. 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 Йо-моё. Накидали. Так, це де було? Капець, відрубали. А, ти тут був. А ну. Не вздумай. Не вздумай. Та ні! Мою ж наліво. Зрозуміло, як працює? От так от. Так. Ет, не вздумай.
Так. Тут теж респаунчик є. Туди ще можна піти. Тут пошаритись. Опа. Так, тут закрито. Тут закрито. Угу. Та-та-та-та-та-та-тан. Геть. Так, тут у нас, в принципі, тільки це зламано, все. Окей. Я просто показую вам локації, щоб ви подивились. Усьо! Око то зле. Так, пішли далі. Ні, давай сюди. Я там не хочу розпавнитись. Там боляче. Нормальна пастка. Так. Ну тут теж. Тут краще не ставати. Чому? Через це. Чпок. Кнопочка така. До речі. Бачите оту штучку? І оце. Робиться отак. Оп! Давай назад. Треба відновити. Тик. А третя де? Іц, блін. Та де третя? Кудись закинув. Так, треба... Оп, обережно. Так. Тут нічого нема, тут теж респавнчик у нас. Мені взагалі по приколу чисто от... от грати десь в трьох, мабуть, нормально було. Поки прибирати, а йди сюди, підходи таки на кнопочку. Клац тільки, і когось там, і все. Так, що це у нас? Це де було? Так. Кінькаку. Ясно, збери. От. Що? Ах ти ж зараза. Як не знизу, так збоку. Капець. Хоч ці механізми. Так. Це поклав. От там три кнопочки був. Ну на тобі теж. Кака така. Ага. Там мені от хотіли в дупу знову засадити. Так, ця робота. Так. Все. Там капець скільки кнопок це. Так, там я подивився. Тут я побував. Так, я нічого не пропустив, а ну стривай. Боже, мій бардак який я. Так, блін. Не той. Не та табуретка. Так, це нормально само стало. О, іди сюди. Так. А, ти в нас. Ти в нас, ти в нас, ти в нас. Де ти було? Може тут? Хана вони їх тягали по всьому цьому. Тик. Тум, куди ж тебе? Ой. А де ти стояла? Я наче бачив. Не тут. Блін, розрядив сам. Іди давай. Вставай. Так. А, он, диві. Господи. Так. Раз. Ти в нас. Куди? Все, бочка ще.
Так, бочечку. Давай. А, тут на таб натискаєте, показано, що треба зробити взагалі. Отак. Так. Що там таке? А. Ти куди? Де ти була? Ага. Ясно. Нехай стоїть. Так, ти у нас сюди. Маленький десь я бачив отуди. І цей. Вон вона. Давай. Оп. Готово. Так. Ту-ту-ту. Дякую. Я хочу вийти, подивитися, скільки дадуть. Так. А ну. Закриваємо назад. Все. Хай проходять, як хочуть. Так-с. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Нічого не забув. Ну, хлам є хлам. Гівноти. Так. Якщо все доробите, виходите. Все. Короткий день. Давай. Закінчено. І от там тут показують. Туди-сюди, траля-ля, молодець або погано. Досвід качається. Оп. Тікети і employ енергія. Не знаю, чи це витратив, чи то заробив. Не зрозуміло поки що. Давай, back menu. Так. От воно, здається, мало тут відкриватися. Якось впливати на цей прикол. Так. Хости. Ну, збирати тут довго. А я збирав мало, тому, ну, я ще не просто показати зайшов насправді іграшку. Якщо у вас є з ким таке пограти, дуже рекомендую. Насправді доволі весела гра. Соло не так цікаво, звичайно, буде. Ну, хоча б вдвох побігати. Хтось там на джойстику, хтось на клавіатурі. Ну, пісенка пішла. Послухаємо. Прикольна пісенка про те, що гоблінам треба прибратися до приходу героїв, постирати всю кров, коротше, таке діло. Ладно, гра, в принципі, цікава насправді, шкода, що нема побіситися з ким, ну то таке вже. Можливо, хтось зі стрімерів потім буде в неї грати, може там своїми підписниками якимось, доволі цікаво подивитись було б насправді. Ну, а якщо вам нема чим зайнятися, будь ласка, посилання я залишу на цю іграшку. Об'єму, я повторюся, вона там 25 гігабайти, йде на калькуляторах, можна скачати, побігати, пограти. Знання англійської тут, в принципі, не дуже і треба. На цьому все, дякую за перегляд, забігайте ще.